Росія – ненормальна країна. Про це кажу вам я і президент Польщі щонайменше. Диктатор, той, що Лукашенко-термінатор, знову витворяє. Україна в очікуванні зустрічі президента Америки Джо Байдена з Путіним. Чим можуть обернутися перемовини для нас? Вітаю, мене звати Андрій Єдвудюк. Це постшоу проекту «Говорить Великий Львів». У ньому я розставлю найважливіші акценти минулої програми. Розпочнемо з Анджея Дуди, який напередодні програми зробив гучну і доволі влучну заяву. Росія – ненормальна країна. Надзвичайний і повноважний посол України у Польщі Андрій Дещиця певен, Європа розуміє небезпеку режиму Путіна. Він це сказав в Грузії, коли на свої очі побачив те, до чого довела російська агресія в Грузії в 2008 році. А зараз цей акт, як в Польщі його називають, державного тероризму з викраденням літака і приземленням літака в Мінську, літака Ryanair, підсилив тільки ці твердження і ці висловлювання. Що ж, перейдемо до обговорення ситуації у Білорусі і того, що дозволяє собі батька. Цими вихідними сталося те, що поставило на вуха ледь не цілий світ. З допомогою винищувачів у Мінську посадили літак Ryanair. Мовляв, він був замінований. Звісно, жодної вибухівки там не виявили, але затримали опозиційного журналіста Романа Протасевича та його дівчину. І одне з питань, на яке ми намагалися дати відповідь у ефірі, чи допоможе світ врятувати Протасевича? Ось що про це думає один з білоруських опозиціонерів. Це акт державного тероризму і повітряного піратства, і ніяк інакше. Фактично це почалось від самого початку влади Олександра Лукашенка. Вже майже 26 років він займається тим, чим ми бачимо зараз. Нічого нового. І фактично, якщо відповідати на питання, чи допоможе світ Протасевичу, я скажу, на жаль, ні. Як пройде ця гаряча фаза конфлікту, то буде торг, як зазвичай. Ми це бачили по 10-му році, по минулих політв'язнях. Тобто як з Тихановським буде? Так, буде починається торгівля цими політв'язнями за те, щоб зменшити санкційний тиск, зняти якісь там обмеження і так далі, і так далі. Тому, на жаль, світ тут не має важелів, щоб допомогти цьому Протасевичу. Риторика ж самого Лукашенка зрозуміла, якщо коротко, я герой, я рятував людей, не міг допустити, щоб літак упав їм на голови. Що ж українська влада? Якою є позиція України щодо подій у Білорусі? Ми закрили прямі і транзитні польоти, так само, як і зробили країни Євросоюзу. Втім, таких дій української влади замало, певен Михайло Цимбалюк. Я хотів би закцентувати увагу, що уряд палець об палець не вдарив, щоби зробити питання щодо припинення торгівлі і знаходження шляхів альтернативи. Електроенергія – раз. Що, ми повернемося до виконання четвертого енергопакету європейської домовленості? Ні. Поки що майже нічого уряд не робить. Наступна річ – світлі нафтопродукти. Майже 40% бензину і близько 20% дизелю Україна закуповує в Білорусі. Тим часом уряд домовився з Прибалтикою чи, можливо, з іншими європейськими державами щодо закупівлі? Ні. Машинобудування, автобуси. Слава Богу, що львівська влада нарешті в кінці спам'яталася і не закупила мази, але київська влада закуповує. А тракторобудування? Ми що, шукаємо в державі всередині альтернативу відновлення наших заводів по будівництву автобусів «Електрон» чи харківський тракторобудівний? Тобто влада не робить і чогось очікує. Але Білорусь для України – гіперстратегічний партнер, і ми маємо допомагати білорусам. Це слова Руслана Кошулинського. До речі, ставте лайк, якщо погоджуєтеся з віце-спікером парламенту, або пишіть свої думки у коментарях. Якщо сьогодні тебе заговорить до нас білоруською, ми ніколи її не вчили, ми її зрозуміємо. Ми їх прекрасно розуміємо. Це наші найближчі, найрідніші. Практично українці майже нічого не знають про Білорусь зараз. І ось тут нам треба розрізняти режим Лукашенка, білоруси, народ білоруський і наші українські інтереси. Що ми там хочемо мати? Що ми там маємо мати? Найкращого сусіда, який поруч з нас.
Для Росії все зрозуміло. Це є форпост відновлення колишнього Радянського Союзу і показ Європейському Союзу, перш за все, хто вони такі. Тобто це є край. Сьогодні чому Лукашенко не боїться? Ну тому що практично майже 50% експорту-імпортної залежності від Росії повністю. Вся до смішного доходить, КГБ Білорусі перебуває з ФСБ Російської Федерації на одному поверсі в будівлі. На одному поверсі. Ну, вони заявляють про співпрацю. Так. Так. Всі угоди міждержавні. Практично зміни до Конституції – це вже є шлях. Білорусі офіційно на шляху до реінтеграції, до вливання в Російську Федерацію. У Білорусі нічого не відбувається без втручання президента Росії Путіна. Сумний факт, але такі реалії. Це так само, як і те, що Путін вбиває і білорусів, і українців, розуміють у Литві. Те, що трапилось в неділю, це зрозуміло, що це була спеціальна операція, про яку Путін не міг знати. І Лукашенко вже йде на такі гострі рішення, що від нього відвернулися усі. От тоді, коли Світлана Ціхановська приїжджала до нас у Вільнюс, перший наш комітет іноземних справ, ми тоді сказали, що Лукашенко нелегітимний. Ми його взагалі не визнаємо. Ми признаємо Світлану Ціхановську як вибраного лідера Білорусі, білоруського народу. І досі ми її бережемо, з нею працюємо, особливо як посольство Свободи Білорусі. Я сам голова цієї групи Демократичної Білорусі, і ми кожен день з ними працюємо. І ми працюємо з ними як посольство Білорусі, вільної Білорусі. І я дуже вдячний вам, українські брати і сестри, що ви солідарні з нами. І, на жаль, Україна нині оточена двома диктаторами. І, за словами Володимира Омеляна, на шляху до диктаторства і наш президент. На початку своєї каденції і Лукашенко, і Путін були смішні. От ніхто не бачив президентом колишнього голови колгоспу. Він став, але ніхто в нього не вірив. Ніхто не бачив в президенті колишнього підполковника ФСБ, про якого знали тільки те, що він краде десь там в Петербурзі гуманітарку. Він став. І сьогодні це два диктатори. І нам треба дуже уважно спостерігати за товаришем Зеленським. Тому що він на півдорозі до цього, бо він же стільки зла і неправди накоїв, що його відповідальність вже є кримінально-адміністративна на багато-багато років і строків вперед. І, можливо, ми повинні так само тут чітко поставити питання для себе. Що відбувається в країні? Чи ми не йдемо тим ж самим курсом, що і Білорусь? Нас від цього застерігає тільки два майдани. Бо не було би двох майданів, сьогодні був би четвертий термін Кучми або третій термін Януковича. Вони пішли. Ми обрали. І ми повинні обирати якісних лідерів, які керують країною. І на цьому етапі нам неабияк важливо розуміти і сформулювати, якими ж є наші українські національні цінності. Адже, схоже, Україна на світовій арені вже відходить, м'яко кажучи, на задній план. І це погані новини для нас, бо вже незабаром, 16 червня, у Женеві, зустрінуться Джо Байден і Володимир Путін. Що ще важливо з цієї ситуації? Буде зустріч Путіна з Байденом. Я не виключаю, що ця операція по затриманню опозиціонера це операція прикриття для того, щоб зняти питання України і поставити питання Білорусі. І Путіну набагато легше буде торгуватися по Білорусі. Він скаже, добре, я віддаю, наприклад, Лукашенка, ви не чіпаєте мене в Україні. Розумієте? Дійсно, питання України вже замовчується, і ми не активні. Ми забуваємо нагадувати про те, що ми вже з 14-го року, вже 7 років, тримаємо східний кордон Європи. І повторюся, це дуже важливо. Не дай Боже, ця ситуація буде закрита питанням Білорусі і буде просто забути на зустрічі Байден-Путін питання України. Оце буде наша дипломатична катастрофа, за якою підуть інші проблеми. Це безперечно важливо. Ми якраз в другій частині програми про це хотіли детальніше поговорити. Так, будь ласка.
Я не зовсім згоден з гэтым, наколькі я ведаю, што ў парадак дня Байден Пуціну несе на пытанне таксама і Украіны. І тут мы разумеем, што мы з вамі знаходзімся ў аднолькавай сітуацыі. Вы больш цяжкой, бо ў вас ёсць ваенны канфлікт. Дзякуй Богу, мы такога не маем, але тое, што мы вядзем барацьбу з рэжымам, які падтрымліваецца з аднаго боку, вядома, якой краінай, гэта праблема наша. Таму гэтае пытанне ў парадку дня. Блінкен быў у Кіеве. Наколькі я ведаю, ваш прэзідэнт размаўляў і з прэзідэнтам Байдэнам, можа, я памыляюся. Так што я не хацеў бы ўваходзіць у ўнутраныя справы Украіны. Але мне падаецца, што тут нема пярэчанняў. Тут не будзе Беларусь першая замест Украіны. Я не згодны з такім падыходам. Те, що Україна не є гравцем у процесі перемовин Байдена і Путіна – ще один тривожний дзвіночок для нас. Це величезна проблема, тому що за Україну будуть вирішувати інші гравці. І спитають чи не спитають Україну, ми вже будемо знати постфактом. Звичайно, що відбувається дипломатична комунікація, і посол працює тут, і я так розумію, Міністерство закордонних справ активно включилося. Але і вони також кажуть, от зараз не запросили, традиційно Україну запрошували на саміт НАТО, зараз Україну не запросили на саміт НАТО. Це говорить про певні, про нездатність або... те, що сьогоднішня українська влада не змогла налагодити добру довіру між світовими лідерами Білим домом. Україні не довіряють світові партнери і не довірятимуть, допоки керівником Офісу президента буде Андрій Єрмак. Руслан Кошулинський, більше. Допоки людина, яка називається керівник там Офісу, після вагнерівських подій не може працювати там. Жодна військова розвідка жодної європейської країни не дасть жодної інформації, тим паче НАТО, допоки Єрмак буде на цій посаді. Тому ніхто Україну запрошувати не буде. Принципова різниця між Байденом і Путіним полягає в тому, що Путін може все, і він може приймати будь-які рішення, ніхто не може йому заперечити в Росії. Він фактично є російським керівництвом. Хочу так, хочу не так, нема питань. Байден не може. Він, будучи президентом наймогутнішої країни в світі на сьогоднішній день, найбільшої військової, економічної потуги, він не може робити все, що він би хотів. Навіть приклад попереднього президента, який достатньо був ексцентричним, Трамп, показав, що в Америці зовсім інші правила. І зовсім інші інституції. Напевно, дуже важливою є позиція американського конгресу, де є двохпартійна основа. І обидві політичні партії, найбільше політичні партії Америки, вони люди дорослі на відміну від українського керівництва. Вони розуміють, що таке стратегічна безпека і яка роль України в цій архітектурі безпеки. Вони прекрасно розуміють, що вони не в карти будуть грати Байден з Путіним. Я тобі це ставлю, а ти мені ставиш це, виграв те, я програв. Цього не буде. Це абсолютно дитяче уявлення про характер і спосіб розмови між лідерами цих країн. Сподіваємося, що зустріч Байдена і Путіна для України все ж обернеться позитивно. На цьому у мене все. Не забувайте підписатися на наші сторінки у соцмережах, ставте лайки і поширюйте наш контент. На все добре, здоров'я нам і мирного неба над головою.